Ярослав Семененко почав займатися плаванням у 2007 році. За 13 років спортивної кар'єри має численні досягнення. Учасник Паралімпійських ігор 2008, 2012 та 2016 року. На Паралімпіаді в Ріо Ярослав Семененко став бронзовим призером у запливі на 100 метрів на спині. На медогляді у лікарні Мечникова спортсмен планує пройти травматолога і кардіолога. Регулярні профілактичні візити до лікаря вважає необхідними. Спортсмену дуже важливо проходити регулярні консультації, обслідування в общем всього тіла, для того, щоб він чувствував себе краще і виконував роботу в повному об'ємі. Якщо він не буде дивитися за своїм здоров'ям, то со временем человек становится уже слабым, и уже ему не помогут консультации, ему уже надо будет лечиться. И это довольно-таки сложно в наше время болеть вообще. Ну а для спортсмена болеть это вообще недопустимо. Медики лікарні імені Мечникова провели День здоров'я для українських спортсменів. Подібні безкоштовні медогляди для них проводять по кілька разів на рік. На обстеження 22 жовтня прийшли 15 спортсменів. Люди підходять, і ми дуже раді, що вони нам повністю довіряють і роблять все можливе і невозможне, і приводять своїх колег, які нуждаються в допомозі, для того, щоб вони могли оздоровитися іменно в лікарні Мечникова. Діагностика, найкращі апарати, які є в лікарні Мечникова, професори, доценти будуть працювати для того, щоб поправити їх стан здоров'я. На Дні здоров'я працювали фахівці 10 різних спеціальностей – від травматологів до кардіологів. Тренери кажуть, спортсмени потребують поглибленої діагностики. Тому такі можливості обстеження дуже вдячні. Это уже, наверное, третье обследование, на которое приходят спортсмены, и олимпийцы, и паралимпийцы, и тренеры. Спортивная медицина, спорт высших достижений всегда требует более углубленных осмотров, углубленных подходов специалистов, потому что спорт высших достижений – это совершенно другой уровень физической культуры и спорта. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.